Чим довше стоять, тим смачніші. Мариновані баклажани, які сподобаються абсолютно всім. Для цього зрізаємо дубки баклажанів і відварюємо їх 15 хвилин. Після чого охолоджуємо. Далі робимо маринад. Тут все просто як два пальці об асфальт. Все з'єднали і закип'ятили. А поки він охолоджується, ми не гуляємо. Нарізаємо часничок, петрушку та гіркий перець. Часу у мене не було, тому нарізала ще гарячі баклажани. Далі викладаємо у ємність шарами, чередуючи баклажани з заправкою. Заливаємо маринадом і чекаємо 2 дні. Це топчик.